Зо півсотні спортсменів на льоду. Всі вони стали на ковзани, аби підтримати наших на зимових юнацьких олімпійських іграх у Кореї. Розпочали урочисту церемонію з гімна України. Честь виконати гімн отримала юна хокеїстка Катерина. Мені дуже сподобалось, я полюбляю співати, мені дуже сподобалось так, на душі дуже тепло, приємно. Це була її мрія заспівати гімн України саме на відкритті такого празднику, свята. І нарешті ця мрія її здійснилася. Дівчина та її мама впевнені, така підтримка спортсменам неабияк потрібна. Надавати їм сили, щоб вони відчували підтримку. Вболіває за наших спортсменів у Кореї і фігурист Артем. Він у 2020 році і сам став бронзовим призером юнацьких олімпійських ігор. Я хочу, щоб у нас фігурне катання якось розвивалося, тому що зараз дуже тяжко тренуватися, але ця медаль буде для тих дітей, щоб у них була якась ціль, мета та досягнення. На цьогорічних юнацьких олімпійських іграх спортсменів із Дніпропетровщини немає. Та наші хлопці і дівчата вже активно готуються до наступної зимової олімпіади. На прошлих олімпійських іграх наш вихованець Денис Пасько був призером олімпійських ігор. Що я ще можу сказати? Хлопці готуються. Наступні олімпійські ігри юнацькі ми обов'язково надіємося, що будуть наші представники. У нас підростають дуже потужні дівчата, і тому вони обов'язково будуть там. Всього ж від України на юнацьку олімпіаду поїхали 44 спортсмени, 24 хлопці та 20 дівчат. Вони змагатимуться із найсильнішими юними атлетами світу у 12 спортивних дисциплінах. Біатлоні, гірськолижному спорті, кьорлінгу, лижному двоборстві, лижних гонках, стрибках на лижах з трампліна, санному спорті, скелетоні, сноубордингу, фігурному катанні на ковзанах, фристайлі та шорт-треку. Слава Україні! Героям слава! Стартують четверті зимові юнацькі олімпійські ігри 19 січня у корейській провінції Канвондо. Дніпропетровщина вболіває за юних українців у Кореї та докладає максимум зусиль, щоб наступного разу на зимові олімпійські ігри поїхали і спортсмени нашого регіону. Для цього робимо все необхідне, зазначив голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Зокрема, виділили кошти на придбання сучасної екіпіровки, яка має неабияке значення і для безпеки фігуристів, і для якісного тренувального процесу. Впевнений, що це початок нашого олімпійського руху. Я впевнений, що все буде гаразд. Слава Україні, слава ЗСУ! Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».